Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Сьогодні ми будемо говорити про останнього гетьмана України, президента Імператорської Петербурзької академії наук, генерал-фельдмаршала і графа Кирила Розумовського. Життя цієї людини – приклад неймовірної примхливості долі. Чому саме так, будемо з'ясовувати з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас у нашій студії. Декілька слів про Кирила Розумовського. Він народився 29 березня 1728 року в селі Лемеші Чернігівської області в сім'ї козака Григорія Розума. Завдяки своєму брату Олексію опиняється в Петербурзі, отримує блискавично на той час освіту. 18 років Кирило вже президент Імператорської академії наук і мистецтв. Згодом його призначають камер-юнкером. Він отримує титул графа, стає камергером, сенатором, генерал-ад'ютантом. Кирило чекає ще один несподіваний поворот долі. Через складну міжнародну ситуацію російська імператриця Єлизавета Петрівна вирішує відновити в Україні інститут гетьманства, скасований ще в 1734 році після смерті гетьмана Данила Апостола. Вибір правительки падає на Кирила Розумовського. Він стає гетьманом в лівобережній Україні. Таким чином, в особі братів Розумовських Україна отримала не лише впливових імперських сановників, що поступово увійшли до вищої столичної аристократії, але і можновладців, що ніколи не забували про свою батьківщину. Якщо ми вже говоримо про гетьмана, пані Наталю, то без вписаності його історичне життя України нема сенсу аналізувати, правда? Якщо би це був митець, можна би було навіть окремо його долю розглядати поза суспільно-політичними обставинами. А тут така гра долі, такий карколомний сюжет, така успішність несамовита. У 16 років граф, у 18 років президент Академії наук. У 18 років одружується з панею Наришкіною, яка родичка цариці Єлизавети. У 22 роки гетьман України. Як це все можна було збагнути? Далі, як він взагалі там опинився? Тобто відділити його життя від долі його брата Олексія Розумовського і від долі його країни неможливо. І мені здається, на його долю треба дивитися в контексті історичного перебігу буття українців. Тобто Олексій був, як пише сучасна література, фаворитом імператриці Єлизавети. Бояться чомусь вжити слово коханцем імператриці Єлизавети. Часом його ще називають нічним імператором. Так? Кажуть, що таємно вони взяли шлюб. Можемо різні характеристики приписувати Олексію Розумовському, в якого Єлизавета закохалася через те, що він фантастично співав, а опинився він у хоровій капелі придворній після того, коли його батько на підпитку ганяв за ним з сокирою, бо він, гарний хлопчик Олексійко, не хотів щось робити там при дворі, а хотів читати книжки. Після цього, коли батько ганявся з ним з сокирою, він більше додому не повернувся, а опинився на навчанні дяка у сусідньому селі, а там почули, як він фантастично співає, один полковник російський, і так він опинився у придворній капелі. Це несамовито вплинуло на долю його брата. Не буду казати, що на долю усієї України, але на долю Кирила неабияк. І коли він послав по свого брата когось із російських придворних, то брат, побачивши їх, забрався на вершину дерева, бо перестрашений був, хто-то по нього прийшов і що з ним збирав. Це робити. Це все так карколомно починалося, пані Наталі. Причому, що саме цікаве, от їхній мамі Наталі Розумовській свого часу наснився віщий сон. Вона в козацькій хаті під Сволоком побачила, що водночас засіяло і сонце, і зорі, і місяць, і таке пророцтво, такий сон вона трактувала, що сусіди з нею, звичайно, глузували, але вона розтлумачила по-своєму це пророцтво казкового майбутнього для її дітей. Так воно, зрештою, то і сталося, і сам Кирило Розумовський, його фраза «старайся схватити фортуну за чуб». Та, ви знаєте, що це дійсно потребує... Тобто він не розгубився, сидячи на дереві, коли за ним приїхали. Тобто він опинився там, де фортуна його повела, але мені здається, оцей чотиритомовик про Розумовського, який є від пана Васильчикова, має прочитати кожен українець, аби розуміти, як вміти оговтати свою долю. І як, скажімо, уникнути зазвичай типових помилок, які роблять українці. Але ми все-таки закінчимо історію з Олексієм Розумовським, з рідним братом, хоча долі їхні невіддільні. У чому треба віддати належне цьому чоловікові, який став чоловіком, таємним чоловіком імператриці Єлизавети? Коли
Катерина II сходила на трон, а сходила вона на трон завдяки Кирилу Розумовському. Уявіть собі, які страшні парадокси історії. Оця вовчиця в українській історії, оця знищувалька українського духу, була приведена на трон зусиллями Кирила Розумовського. З одного боку, казковість його долі, але катастрофічність долі його країни. І коли перед Катериною II поставили умову, щоб вона врешті-решт обрала собі чоловіка, а фаворитом тоді був граф Орлов, і Орлов був дуже зацікавлений в тому, що вона з ним одружилася, але Катерина не була така недалекоглядна, і пошу їй це було, для чого їй був офіційний шлюб, та ще й з не людиною не царського походження, то вона вирішила використати історію Єлизавети і Олексія. Вона послала графа Воронцова до Олексія з тим, аби він поставив йому запитання, чи ти маєш документи, які підтверджують твій шлюб із імператрицею Єлизаветою. Якщо ти їх маєш, прошу їх дати. Тобто Катерина, як розумна зміюка, це все дуже добре прорахувала. Якщо вона не отримає таких документів, ніхто не змусить її одружитися з Орловим. А вона таких Орловів може мати безліч, що зрештою і було. Вона їх і мала. Вона їх і мала, звичайно. І що ви думаєте, приїздить цей Воронцов до Олексія Розумовського, який у розкішних умовах доживає свого віку, і каже йому, прошу показати документи про ваш шлюб із імператрицею Єлизаветою. Він стає, підходить до якоїсь шапки, відчиняє цю шапку, з шапки витягує дивовижне подевочко, з цього дивовижного подевочка витягує документ рожевого кольору, пані Наталю, ми тут всі умліваємо, рожевого кольору, перев'язаний рожевою стрічечкою, витягує, дивиться, розгортає, очі зволожуються і кидає це у вогонь. І каже Воронцову, нема тих документів і ніколи не було. Цей застиг повертається до Катерини II і розповідає їй цей епізод. І вона на це каже йому, так, нічого цього не було і у мене не буде. Так їй вдалося уникнути цього примусового шлюбу і далі використовувати Кирила Розумовського вже, так само, як і Олексія Розумовського, у своїх цілях. До речі, вона до кінця свого життя зберегла дуже поважне і прихильне ставлення до Олексія Розумовського. Це зовсім не робить їй чести, бо ми її оцінюємо в нашій історії зовсім по-іншому, як в російській історії оцінюють. Але кажуть, пані Наталю, коли приходив до неї Олексій Розумовський, вона вставала і йшла йому на зустріч. Це елементарний діловий етикет, який засвідчує особливо прихильність до відвідувача. І коли розмова закінчувалася, вона також вставала і проводила його до дверей. Тобто вона ніколи не забувала йому того вчинку, коли він викинув свій шлюб у вогонь. І найцікавіше повторилося і з Кирилом. Коли Кирило Розумовський вже був у себе в маєтку в Батурині, і у 1762 році принесли йому звістку, що Катерина II померла, то він сказав фразу, що передати, мовляв, наступнику Павлові, Павлу першому синові. Ну, передати, що я також помер. Тобто, наскільки він був вірний Катерині. І Катерина у своїх спогадах писала, коли я запитала Кирила Розумовського, чого він щоразу приїздить до мого маєтку щовечора, маючи свій розкішний маєток, який перетворився в центр балів, святкувань, аристократичних пранять. Ну, він і відповів, тому що я закоханий у вас. Ми можемо лише здогадуватися, чи Кирило Розумовський був закоханий у цю імператрицю, так? Але їхні стосунки були надзвичайно нерівні, одначе уставлені до України, і її ворожість була очевидною. Ми трошки перескочили вже у ту завершальну фазу його життя. От як загалом фавориство, яку роль відіграло для України? З одного боку кажуть, що воно відіграло позитивну роль. Я вважаю, що воно не відіграло жодної позитивної ролі у ставленні до України. Воно відіграло позитивну роль у долі Кирила Розумовського, цілої родини Розумовських і українських старшин, які в цей період отримали необмежену владу і несамовите збагачення. Ну, саме Кирило Розумовський був той, який почав закріпачувати українське селянство. Тобто, фактично, його діяльність – це була і прелюдія до закріпачення, яке потім здійснила Катерина II. Так, був він реформатором чи ні?
Ми зараз про це поговоримо, але як впливала, скажімо, закоханість Єлизавети в Олексія, тут, звичайно, те, що вона вирішила відновити гетьманство. Але чому вона вирішила відновити гетьманство? І чому саме Кирила Розумовського? І чому саме Кирила Розумовського? Дивіться, це треба дивитися в контексті глобальних міждержавних подій. Вона відновила українське гетьманство через те, що заповідалася російсько-пруська війна і турецько-російська війна. І на що їй було ще один чинник сепаратизму український, коли Туреччина могла використати козацтво у своїх інтересах. І вона вирішила зробити цю подачку в абсолютно декоративній, бутафорній, театральній формі, запропонувавши стати гетьманом Кирилові Розумовському, який перед тим був відряджений до Європи, аби здобувати там освіту. Реально він ту освіту здобув там добре, вивчив щонайменше 4 іноземних мови. Поряд з ним була людина з дуже знаковим і характерним прізвищем. Ця людина мала прізвище Теплов. Саме цей Теплов мав відповідати за ритм життя Розумовського. Що він з ним був, по суті, до кінця життя, але він зіграв таку трагічну дуже трагічну роль. Як ви слушно згадували маму Кирила Розумовського, мама Наталя Розумиха, як її кликали, відчувала це і просила свого сина. При кожній зустрічі нагадувала йому, що він має переглянути дружбу із Тепловим. Він був йому неймовірно відданий і дуже йому довіряв. Це дивовижні речі. Знаєте, пані Наталі, навіть був такий випадок, коли він повертався із Петербурга у Чернігів, біля церкви Святої Катерини вітер зірвав Андріївську стрічку. Добре, що не Георгіївську. І Теплов, який їхав за Кирилом, відразу встиг підхопити її і хотів знову подати Розумовському, а Розумовський поклав цю стрічку до своєї кишені. І мама Наталя Розумовська, вона зрештою звернула на це увагу, натякнула сину. Ну, побачила в цьому якийсь знак. Але він не послухав. Ну, і, по суті, Теплов так і зрадив. Я не знаю, чи загалові відома така річ, страшна, пані Наталю, що Теплов – це позашлюбний син нашого ректора Києво-Могилянської академії Феофана Прокоповича, який став першим зрадником в 17 столітті і фактично творив Російську імперію. Ідея Російської імперії належить малоросові Феофану Прокоповичу. Тому не випадково його син був також такою потворою, як і його професорський отець, а потім права рука у Петра І. Цей Теплов брав участь у перевороті, коли Катерина ІІ вирішила усунути від влади свого чоловіка Петра III, здається. І залучив його до цієї змови також Кирило Розумовський. Але він використав це проти самого ж Кирила Розумовського. І, як пишуть історики, він ненавидів українців якоюсь дивною ненавистю. Можливо, ця ненависть походила от з того страшного гріха зради, яку вчинив його батько, якщо вірити тим пліткам, що він позашлюбний син Феофана Прокоповича. Отже, пані Таля... І згодом я ще хочу наголосити на тому, що саме Теплов звинуватив перед Катериною графа Кирила у намаганнях відокремити Україну від Росії. Так, у цьому ненависть до українців і проявлялася. Щодо гетьманства, хтось може вважати Єлизавету дуже доброю до України. Ніколи ні один російський цар не був добрий для України. Всі Україну розглядали як частину пирога, відхопленого для себе. Тому її призначення Розумовського гетьманом – це була банальна геополітична гра. І Кирило Розумовський, якому тоді було 22 роки, також не надавав цьому особливого значення, пані Наталю. Він взагалі, як свідчать історики, вважав, що останнім гетьманом був насправді Мазепа, навіть не Данило Апостол. Ну, про Пилипа Орлика він не згадував, хоч два походи Пилипа Орлика воєнних дуже потужні були на Україну. Тобто він розумів свою маріонетковість, але він потрапив у лищата цього двору, який заворожив його своїм багатством і повністю віддався цій хвилі. Ну, а що можна відзначити, коли він все ж таки був гетьманом, останнім гетьманом України, для України якісь були що переваги? Відзначити? Кажуть, що, мовляв, він провів судову реформу. Але якщо заглибитися в те, що означала ця судова реформа,
реформа для України, то це насправді продовження того, що робив гетьман Данила Апостов. Він розмежував суди на кримінальні, якщо говорити сучасною термінологією, на кримінальні, адміністративні і земельні. Він скасував так звані полкові суди, а натомість замість полкових судів стали гродські суди. Але якщо уважно це все заглиблюватися, то ти побачиш всього-навсього підміну понять. Полкові суди перейменовано на гродські для того, щоб не було мілітарної термінології у судовій системі гілки влади. Позитив, начебто, той, що він намагався вивити звіст з судової гілки росіян, щоб саме українці судили українців, щоб не було чужого чинника. Це по-перше. По-друге, щоб російські війська не стояли на території України, але насправді вони як стояли, так і далі стояли. Далі, пані Наталю, така цікава річ. Він добився безмитної торгівлі винокурінням для старшини і для козацтва. Але разом з тим він вимагав субсидії із бюджету, щоб покрити ці збитки. І коли канцлер імперії російської Бестужев Рюмен сказав йому, покажи, де ти використав ті гроші, які пішли тобі з бюджету, бо він мав необмежене втручання в бюджет, це без сумніву його озолочували, так, то він так і не відповів на це запитання, стосунки дуже ускладнилися, і врешті-решт він якоюсь мірою був тоді відсторонений від Катерини ІІ. Але це їхні стосунки мали якийсь такий характер синусоїди. То вони грають в карти, то вони зустрічаються, то вони спілкуються щодня, то вона знов його відсторонює. І вона про нього говорила, от є така цитата, «Он був хорош собой, оригинального ума, очень приятен в обращении и умом несравненно превосходил брата своего, который, однако, был великодушнее и благотворительнее его». А чому, власне, не зрозуміло, які в них були стосунки, чому, власне, він не був фаворитом Катерини? Катерина мала фаворита Орлова, а потім був хтось інший фаворит, а на завершення фаворитом був Потьомкін. І саме Потьомкін був у дуже добрих стосунках із Розумовським. Потьомкін допоміг Розумовському зберегти усі багатства в Україні. І Потьомкін став найбільшим землевласником, до речі, Кирила Розумовського. Так, звісно, Потьомкін став стежкою Кирила Розумовського до Катерини ІІ. Але я би ще хотіла наголосити на тому, що ж ще для України він важливе хотів зробити. Коли Катерина ІІ померла в 62-му році, він на старшинській раді, яку можна вважати прообразом українського парламентаризму, запропонував дві петиції. Одна петиція про спадковий гетьманат, і друга петиція про відкриття університету в Батурині і про перетворення Києво-Могилянської академії у світський університет. Ну, бо то вже було 18 століття. Україна відставала у своєму розвитку через те, що вона далі трималася схоластичної освіти 17 століття. Ну, власне, оця ідея спадковості українського гетьманату стала причиною того, що, так, по суті, за 14 років гетьманства Катерина пішла на остаточну ліквідацію. Так, за 14 років свого гетьманства він в Україні всього-навсього був кілька разів. Якщо одні його відвідини – це наслідок нібито реформи, бо це тільки нібито реформа. Далі друга реформа у війську. Це також смішно звучить, тому що реформа в чому полягала? В тому, що він форму змінив. Він змінив уніформу. І він змінив уніформу лише старшини, а рядове козацтво залишилося в тій формі, яке мало і носило її до того часу, поки дірки його не посіли. Ви, до речі, кажете, що він на Україні був буквально декілька разів. Навіть 14-ю була сама церемонія обрання геть. Так. На його не було під час цієї церемонії, він просто не хотів їхати з Петербурга до України. Це, якщо уявіть собі, якщо церемонія відбувалася 23 лютого, і якщо царські чиновники зверталися до українських гетьманів, чи хочете ви гетьмана Розумовського, з якогось там кутка кричало, так, хочемо гетьмана Розумовського, то ті старші козаки, які за тим спостерігали, вони були в шокові від цього, тому що ніколи в такий спосіб ніхто не вибирався. Далі, це було в лютому, уявіть собі, а присягнув він не на вірність Україні, не на вірність козацькій старшині, не на вірність козакам, а присягав він у церкві цариці Єлизавети. Уявляєте, яка бутафорія. Як українців, вибачте за сучасний жаргон, розводили в страшний спосіб. І як українці на це велися. Тобто, яке було страшне виродження, пані Наталю, всього-навсього за 100 років. Як легко людина потрапила в цю пастку і в цій пастці намагалася жити і почувати себе дуже щасливою. І оця кінцева фраза, мерла Катерина ІІ, я вмер разом з нею, просто приготувала
приголомшує. Тобто, наскільки суспільно-політична думка 18 століття в Україні занепала. Я яскрава прихильниця цієї думки, що народ викидує на поверхню потужного суспільного лідера тільки тоді, коли він сам є потужним. Якщо народ втрачає силу, він не викидує на поверхню потужного лідера. Тому народ був неймовірно ослаблий і давав лише оці зовнішні спалахи, які відобразилися в долі Олексія Розумовського, Кирила Розумовського. Але, пані Наталю, дуже цікава річ. Мені здається, що генетична скринька, скажімо так, роду Розумовський, була настільки потужна, що його внуки і правнуки дали дуже цікавий слід. Питалися, звідки ж таке прізвище, так? Розумовський. Ну, це коли Єлизавета одружилася з Олексієм, то він став Альоша, звісно, зразу вже став Альоша, і він з розуму перетворився в Розумовську. То одна із історій полягала в тому, що прапрадід дуже любив повторювати фразу: «О, який це розум, яка це голова? О, який це розум, яка це голова?» На підпитку, звісно, так казав. Як ми бачимо, батько також любив собі випити. Також любив собі випити Олексій Розумовський. Коли він впадав у нерви, це треба було, це всі мали тікати далі, ніж бачили. Натомість такої здатності вже не мав Кирило Розумовський. Але натомість Кирило Розумовський, як казали про нього, він більше мав цікавих петербурзьких панночок, ніж книжок, які він прочитав. Це попри те, що його було зроблено президентом Академії петербурзьких наук, пані Наталію, але він був президентом приблизно стільки, скільки у нас президентом Академії наук є Платон. Понад 40 років. Уявляєте, він був президентом до 1798 року. Майже 40 років. Але і тут треба йому віддати належне, що він заснував Петербурзький університет. Слухайте, що він ще заснував? Він заснував академію для дітей. Дітки вчилися в дворянській так званій академії. Тому, повертаючись... Він, по суті, зберіг Ломоносова для російської так, науки. Так, блискуче. Він зберіг він просив у цариці чи царя, я вже не пам'ятаю, хто там був, щоб забезпечити його, по-перше, дати йому оплату належну і лабораторію, де би він робив свої досліди. Ну, Ломоносов – це також людина була з пташками в голові, тобто він мав характер дуже складний, але Ломоносову треба віддати належне. Ломоносов знав, що у Росії має бути російська наука. А в Росії була тоді яка наука? Німецька. І імператриця Єлизавета категорично не сприймала понімечення суспільства. Коли до влади прийшов Петро І, він почав онімечувати російське суспільство. І Кирило Розумовський опинився поряд з тим імператором. Фактично кажуть, що він з дуже впливового сановника, при цьому імператорі перетворився у пажа, розумієте? Особливо, коли той його змушував всілякі військові виправи робити. Ну, бо Розумовський не надавався вже до ніякого війська. Він надавався до перуки, надавався до дуже багатого одягу. До речі, цікава річ, що саме його брат Олексій Розумовський І почав носити, пані Наталю, брилянтові гудзики в себе на одязі. І І почав чіпати, як ми то тепер кажемо, на маринарку, чи на сюрдук, як це називалося тоді, нагороди. Ну, ви знаєте, що це було? Це були люди форми з відсутністю змісту. Йому також це передалося. І коли мама його приїхала до Росії, її одягнули у найбагатший стрій. І коли ця Наталя Розумиха побачила себе в дзеркалі, то вона почала поклони бити перед самою собою, бо думала, що перед нею цариця. Ви розумієте, які це гротескні образи, які потім змалював у своїх творах Гоголь? Яка це пересторога для нас, українців, коли біжать за формою і втрачають смисли? Смислів не було ніяких. Був лише оцей спалах дати українцям свою науку. Чекайте, а якщо українська наука не українською мовою, то вона що, українська? Теплов уклав проєкт університету за німецьким зразком, це все, в Батурині. Які там мови мали викладати? Та які хочете, крім української. Там, здається, заплановано було 6 катедр. На превелике щастя, там була фізика, математика, природничі дисципліни, старожитність. Чи було це зреалізовано? Ні. Тобто, коли він напрацював ці дві петиції, і ці дві петиції дійшли до Катерини, вона в першу чергу зупинилася на першій петиції про спадковий гетьманат. Тепер дивіться, пані Наталю, що, про що він насправді дбав, коли він хотів утворити спадкову владу монархічну? Те саме робив Богдан Хмельницький, коли передав свою владу синові Юркові. Чому робив це Богдан Хмельницький? Та тому, що тоді така заведенція була в Європі. Всі були спадкові монархи. Українців не сприймали за самостійну державу через те, що її спадкова гілка Рюриковичів вимерла. І Україна лише шукала протекторату. То в поляків, то в росіян, то в турків, то ще в когось.
Хмельницький помер. Минуло 100 років. Той також хоче спадковості. Але чи він хоче це для того, щоб Україна ставала незалежною державою? Вибачте, його діяльність про це не свідчить. Він хоче забезпечити долю своїх дітей. До речі, з дітьми його стосунки були не зовсім добрі. Він сотворив 11 дітей. Ця бідна Нарешкіна у 40 років цього всього не витримала. Потім він вступив в стосунки зі своєю небогою, яку діти категорично не сприймали. Ну, вона все робила, Софія Апраксіна. Так, абсолютно правильно. Вона робила все для того, щоб він не спілкувався зі своїми дітьми. І навіть на якийсь певний час вона розвела Кирила Розумовського із своїми дітьми. Так, хоч дітки були талановиті, особливо троє синів. Але ми закінчимо ось цю лінію, чому Катерина так зреагувала. Вона була з ним у фантастичних стосунках. Вона завдячувала йому сходження на престол. І саме йому належала ідея, що Катерина ІІ має проголосити себе імператрицею в церкві. Перед духовництвом, ну, духовництво – це була партія влади тоді. Одна річ – оголосити маніфест. А маніфест, пані Наталю, друкували де? Ну, та в Академії наук. Тобто Кирило Розумовський розумів, щоб Академія наук мала вплив на суспільство, вона має мати свою друкарню. Він заснував цю друкарню. І під керівництвом, забула прізвище цього німця, було надруковано цей маніфест. Він панічно цього боявся, бо він не знав, як розгорнеться події. Ну це ж насильно від влади Петра забирали. Тобто найактивнішу участь взяв Кирило Розумовський у приведенні Катерини ІІ на престол. І нарешті, чому вона цього панічно боялася? Ну, звісно, вона боялася українського сепаратизму. Про це свідчить її подальша політика і про те, що вона казала, такі краї, як Малоросія, Фінляндія і ще якийсь край вона назвала, мають підлягати негайному обрусєнію, щоб ані як волки із лісу на нас не гляділи. Тобто ця німкеня розуміла, що це треба чавити і знищувати, що їй напередодні, знову ж таки, турецько-російської війни не потрібний ще спалах чогось. А чому їй не сподобалась власна ідея з Батуринським університетом? Вона також побоювалася, щоб розвивати українські науки? Звичайно, знання дають свободу внутрішню, знання дають самопізнання. Якщо там буде кафедра старожитностей, то той студент буде читати історію. А хто наказав вивезти українські історичні пам'ятки з України? Петро І і Катерина ІІ. Тобто вона, ну це ж німкеня була з гострим розумом. Вона намагалася все це при самому корені знищувати. Розумовський був шокований з такої реакції. Він не думав, він був вражений. Вона сказала, що він взагалі не з'являвся більше у її палаці. З цього, власне, починається крах кар'єри Кирила Розумовського? Ні. Це ще не був крах кар'єри. Минув місяць, емоції розвіялися, вона знову дозволила йому приходити до неї, в них відновилися добрі стосунки, вони далі балювалися, вони далі грали в карти, вони далі забавлялися. Але єдина була умова, що в Україну зараз, ти більше туди не їдеш. Все. І ти сам зрікаєшся гетьманства. Найцікавіше, пані Наталю, яку він сказав фразу, коли вона сказала йому, що ти йдеш ніби зі своєї власної волі. Я не знаю, чи я зараз цю фразу, так, знайшла я цю фразу. Він сказав, столь тяжола і опасна должність гетьман України. Якщо вона столь тяжола і опасна, то для чого воно мені? Розумієте, для чого воно мені? Тому в Україну він приїхав вже десь за років 10 чи за скільки. Він реально туди рвався. Я думаю, що рвала його туди генетична пам'ять. І тут йому треба віддати належне, що коли він приїхав у Батурин, він відновив церкву Різдва Христового, де заповів себе і поховати. І він зробив там англійський парк, італійська опера приїздила туди співати. Він створив пансіон на французький зразок для дітей старшини. Розумієте, ну це такі штучки привнесення чужого на свій ґрунт. Але ми ніколи не бачимо в ньому глибокого українця, опереткового. Ну, загалом було багато православних церков збудовано так. За часів Кирила Розумовського, зокрема в Козельці, храм Різдва Богородиці за проектами італійського архітектора Растреллі, плюс Маріїнський палац у Києві. Це Єлизавета вибрала
мала місце для Кирила Розумовського, саме це Маріїнський палац. Так. До речі, в храмі Різдва Богородиці у 2000, якщо я не помиляюсь, 4-му році до України приїжджав нащадок Кирила Розумовського, Андрій Розумовський, і своєю нареченою Урсулою вони вінчалися саме у цьому храмі. Угу. І обов'язково треба сказати про дітей Розумовського, це свідчить про дуже сильну генетичну природу Розумовських. Там було кілька діточок, один із його дітей, син Олексій, був міністром освіти в Російській імперії, і саме він заснував оцей відомий царсько-сільський ліцей, де вчилися найвищі дворяни. Але, на превелике щастя, він і не забув про Україну, заснував історико-філологічне товариство при Харківському університеті. Ще дуже цікаво, пані Наталю, що внучка Кирила Розумовського, донька оцього Олексія, народила Варвара, вона називалася, народила іншу Варвару. І ця інша Варвара закохалася в Тараса Шевченка. Батько її був князь Рєпін, українець, генерал-губернатор. І ця Варвара Рєпніна написала фантастичну повість «Дівчонка чи дівчинка», в якій вона описала свою любов до Тараса Григоровича. Далі, тепер відома революціонерка Софія Перовська, ми про неї, напевно, знаємо. Це також була із роду Розумовських. Відомий російський письменник Олексій Толстой, він був сином доньки Ганни Розумовського. І нарешті останній син Андрій, який також був дуже талановитий. І саме на синові Андрієві не спинилася музична обдарованість роду Розумовських. Вони ж співали фантастично, мали дивовижний голос. А якщо загалом порівнювати всіх українських гетьманів, от Кирило Розумовський, наскільки він був самостійним, не самостійним? Абсолютна політиком. Несамостійність, абсолютна втрата української незалежності. Тому після того, коли вона скасувала гетьманство в особі Розумовського, вона скасувала гетьмана взагалі як форму, і була запроваджена малоросійська колегія на столі із Румянцевим. І коли Розумовський приїхав в Україну, у нього відразу почався конфлікт із Румянцевим. Тобто це, пані Наталю, приклад того, як за 100 років можна знищити все, що кров'ю освячено за попередніх 100 років. Це дуже складний приклад української історії, коли буяє форма без жодного змісту. Я повторюю цю пані тезу. Ірино, а власне в тих умовах, коли його Єлизавета Кирила призначає гетьманом України, він міг бути самостійним? Дійсно, ви слушно ставите запитання. Напевно, не міг. Але для нас сьогодні, в третьому тисячолітті, це якийсь поважний урок. Не для того, щоб виправдувати, а для того, щоб сьогодні не бути залежними. Розумієте? Тобто наше завдання не судити їх, наше завдання проникнути у їхнє життя і зробити для себе певний висновок. До речі, ви вже слушно згадали Олексія Розумовського, коли він жив самотньо в Петербурзі, він дуже тяжко пережив смерть імператриці Єлизавети. Він перейшов повністю на український характер побуту, він їв тільки українські страви, у його двірні були винятково українці. А ще один з синів Розумовського, здається, Андрій, який відіграв важливу роль у підписуванні дипломатичних угод після того, коли Наполеон програв. У Відні було підписано таку угоду в 1816 році, то його супроводжувала, його супровід був одягнений винятково в українські строї. Тобто це пробивало. Це пробивало, і воно вийшло на кін історії як потужна українська сила вже аж наприкінці 19 століття. Бачите, Олексій Розумовський повертався до всього українського, а Кирило вже повернувся в Україну, і помер у віці 74 років і заповів поховати себе в склепі мавзолеї, збудованої ним на території, там, де він проживав у Батурині, Воскресенської церкви. Але що саме цікаво, так, Христового Воскресіння церква. Склеп було розграбовано. В 1927 році очільник окружного музею Конотопа з промовистим прізвищем Поплавський розграбував цей музей, цей склеп. І є свідчення людини, яка це робила на вимогу Поплавського. Він заліз, відкрив домовину і був вражений з того, що він побачив. Фактично Розумовський лежав нетлінно. 1803 чи в другому він помер, а це був 1927 рік. Тобто він був забальзамований в неймовірно багатих обладунках. І діаманти, і сапфіри, і рубіни. Це вражало. Це все було забрано. І навіть, пані Наталю, було забрано у подевочку, лежало забальзамоване серце Розумовського.
Воно лежало при згині лівої ноги, в нього були дуже хворі ноги. Він не міг переміщуватися, для нього зробили спеціальну карету, це було чудо інженерної техніки на ту пору. І він мав цією каретою їхати на лікування до Англії, це вже так і не справдилося. Тобто цей вандалізм, але це також страшний символ, коли це все багатство нічого не варте. Пані Наталю, воно нічого не варте. Він володів понад 70 тисячами кріпаків в Україні і кріпаків у Росії. Для чого це все з погляду кривавої української історії, яка в 18 столітті була розіп'ята? Ось так воно страшно і сумно, але наше завдання полягає в тому, щоб проникати у цей їхній внутрішній світ і шукати мотивацій їхніх вчинків. Ну і на сам кінець, найтитулованіший українець з часів Російської імперії, чи можна в якійсь мірі назвати все ж таки його українським державником? Ні, не можна. Він сам це казав, що останнім українським гетьманом був не я, а останнім українським гетьманом був Мазепа. Дякую за розмову. Ірина Фаріон, доктор філологічних наук, була гостею нашої студії. Ми згадували про Кирила Розумовського, останнього гетьмана України. Дякую, що ви були з нами. Це була програма «Велич особистості». Слідкуйте за нашими наступними ефірами.